Метрові затори, сильний снігопад, обмежена видимість та нарікання тернополян. Так розпочався 11-й день весни в Тернополі. Ситуація в області складніша, дороги не переметені, проте рух ускладнений на кількох автошляхах області. Через це деякі рейси приміських та міжобласних автобусів, повідомляє сайт тернопільського автовокзалу, сьогодні відмінили. Схожою була ситуація і у минулі вихідні. Черговим караулам області довелось кілька разів виїжджати, допомагаючи вибратись автівкам та автобусам зі снігових пасток. Поблизу села Теофіпілка Козівського району на даному участку дороги водій автомобіля «Мерседес», не справившись з керуванням, з'їхав в кювет, допустив перекидання автомобіля. На допомогу було направлено караул Державної пожежно-рятувальної частини Козови. Поблизу Кременця на об'їзній дорозі черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини міста Кременець залучався на відбуксирування вантажного автомобіля «Мерседес», який перешкоджав руху іншого виду транспорту. І у Зборівському районі, поблизу села Гукалівці, так само наші бійці залучались на відбуксирування рейсового автобусу «Тернопіль-Манаїв», в якому їхало 4 пасажири, і мікроавтобусу «Форт», в якому знаходилося 2 особи. Тернопільські рятувальники запевняють, березневого снігопаду боятись не слід. Сніг навесні при плюсовій температурі швидко розтане. Поки що небезпеки немає, незважаючи на інтенсивний сьогоднішній снігопад, повідомлень про те, що є утруднення проїзду для автотранспорту на шляхах області, поки що немає. У минулі вихідні на Тернопільщині трапилось 2 аварії. У Трибовлянському районі травмованого водія госпіталізували у районну лікарню. Та у Тернополі працівники Державтоінспекції зареєстрували наїзд на пішохода. Сьогодні ввечері та завтра вдень на дорозі збережеться ожеледиця. Тому інспектори ДАІ вкотре наголошують водіям бути обережними і дотримуватись правил дорожнього руху. Хотілося б наголосити водіям, в першу чергу для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, чітко дотримуватись правил дорожнього руху і враховувати дорожню обстановку. Тим часом синоптики обіцяють мокрий сніг та дощ до кінця цього тижня. Температура в день сягатиме 3 градусів тепла, вночі 3 градусів морозу.